Перший гол Путіну. Євродепутати затьмарили російському президенту початок чемпіонату світу з футболу. Переважною більшістю голосів вони вимагають негайно звільнити Олега Сенцова та засуджують порушення прав людини в Росії, анексованому Криму. Як закручували гайки російському диктатору у Європарламенті? У нашому сюжеті. Європарламент Росія 1-0. Євродепутати ухвалили декларацію щодо ситуації з правами людини у РФ. Головна вимога – негайно звільнити Олега Сенцова. Її проголосували окремо. Результат – 455 голосів за, 106 проти, утрималися 59. Перед голосуванням на пленарному засіданні Європарламенту у Страсбурзі відбулися дебати щодо загальної ситуації з правами людини в Російській Федерації. Розпочав їх один із авторів резолюції, депутат від Великої Британії Чарльз Тенок. Ми вимагаємо негайно і без жодних умов звільнити Олега Сенцова та інших політичних бранців з України. Ми також закликаємо усіх політичних лідерів Європи утриматися від відвідання цих змагань і продемонструвати цим засудження Росії за порушення світового порядку, окупацію Криму, участь у конфлікті на сході України, втручання в європейську політику та американські вибори, отруєння громадян моєї країни, Великої Британії. Дебати і голосування приурочили до місяця голодного страйку українського режисера у російській буцегарні. Так, Олег Сенцов вимагає звільнити усіх українських політв'язнів. Їх нині за ґратами у РФ та анексованому Криму понад 70. Євродепутати наголосили, справа Сенцова, як і інших бранців Кремля, не відповідає елементарним стандартам правосуддя. Олег Сенцов – активний учасник Майдану. Він не міг мовчати, коли зелені чоловічки з'явились у Криму. Ціна, яку Путін змушує людей платити за захист свободи своєї країни 20 років, в тисячах кілометрів від Москви, за полярним колом при температурі мінус 50, де навіть сніг лежить у червні. У тюрмі, яка називається «Полярний ведмідь». Сьогодні ми сподіваємося, що в Олега буде достатньо сил, аби витримати голодний страйк. Після окремого голосування за негайне звільнення українського режисера у Європарламенті проголосували резолюцію щодо ситуації з правами людини у Росії у цілому. Результати ще переконливіші. 485 євродепутатів за ухвалення резолюції, 76 проти, утрималися 66. Резолюція привертає увагу і до інших українських політичних в'язнів у Росії, зокрема затриманого разом з Сенцовим Олександра Кольченка, а також активіста Володимира Балуха. Він голодує ще з 19 березня. Я хочу підтримати Олега Сенцова та інших політв'язнів у Росії. Ми маємо голосно озвучувати цю тему постійно, особливо зараз, коли розпочався чемпіонат світу. Зробити це незручним для Росії. Я говорю також про тих, чиї права порушують у Російській Федерації, про опозицію також. Крім того, Європарламент засудив порушення Росією міжнародного права в Криму, включно з насадженням російського законодавства, потужною мілітаризацією Кримського півострова, яка загрожує регіональній безпеці, а також масштабні та систематичні порушення прав людини, особливо проти етнічних українців і кримських татар. Сьогодні президент Путін святкує початок чемпіонату світу. А я хочу нагадати, що сталося після зимових Олімпійських ігор у Сочі. Нелегітимна анексія Криму. У підсумку євродепутати закликали продовжувати санкції проти Росії, а також розглянути нові обмежувальні заходи проти осіб, відповідальних за затримання та засудження політичних бранців. Надія Душина, Раміль Єнікеєв, Заман, АТR.